я пройшов, скажімо так, бойовий шлях від рядового бійця штурмової роти до посади речника полку. Довірили таку почесну місію, говорити від імені полку. Горжусь цим, що можу сказати. Ну, я вважаю, що моя війна почалася 1 грудня на Банковій. Тобто для мене війна на Сході – це логічне продовження подій, які були зимою 13-14 років на Майдані. До війни я навчався на історичному факультеті і пішов на війну на Схід 28 травня 2014 року. Як батьки можуть сприйняти, коли їхній син їде на війну? Я до середини липня їм не казав, що я в зоні АТО. Я їм видумував якісь там відмазки. Так, і лише в липні місяці до нас приїхали журналісти з телеканалу «Інтер». Я їм давав інтерв'ю, вони побачили моє інтерв'ю по телевізору, все зрозуміли. Мені, українському націоналісту, було неприпустимо там лишатися вдома, коли там Україна в небезпеці. Для мене це само собою зрозуміло було, що мені треба їхати захищати Україну. Питання стояло лише в тому, куди йти, чи в регулярні українські збройні сили, чи в одне з добровольчих формувань. Ну, і оскільки я в 12-му році проходив строкову службу в українській армії, я прекрасно уявляв рівень боєздатності наших збройних сил, тому я зрозумів, що перебування в лавах збройних сил – це буде не надто ефективне застосування мого бажання там захистити Україну, тому я пішов у добровольчий тоді ще батальйон «Азов». Нас вчили від елементарних речей, як тримати там в руках зброю, як там її розбирати, як правильно прикладати до плеча, тому що більшість хлопців, які прийшли добровольцями, вони до війни не мали ніякого уявлення про те, що таке армія, що таке збройні сили, що таке війна. Перші наші тренування з розгадою з усмішкою, вони були такі по-дитячому наївні, такі там примітивні. Зараз уже, звичайно, за рік існування ЗОО, більш ніж рік вже в нас встановили своя система вишколів, своя система виховання. Тут бійці, які приходять, вони проходять там повноцінний такий там курс, мало не американського піхотинця в скороченому вигляді. Тому страху не було, було навпаки бажання чим пошвидше звільнити всю нашу територію, чим пошвидше закінчити зі всім цим бардаком і повернутися по своїх домах, займатися своїми справами. Зараз вважаю себе правонаступником боротьби українських націоналістів 30-40-х років, організація ОУН, Української повстанської армії. Тоді у них було гасло «Українська самостійна соборна держава». На жаль, доводиться констатувати, що повністю воно не є реалізованим до сьогодні. Найбільше в Азові воює тих, кого російська пропаганда називає жителями Юго-Востока. Воює багато кримчан, воює багато хлопців з Донеччини, з Луганщини, а також з прифронтових регіонів, таких як Запоріжжя, Дніпропетровщина, Харківщина. Рік тому, коли ми приїхали в кінці травня 2014 року в Азов, то хлопці навіть жартували, що у нас приїхала група волонян, десь 12 чи 14 хлопців, я вже не пам'ятаю. То всі жартували, що нарешті в Азові будуть бандерівці справжні. Якщо ми літом воювали з автоматами, кулеметами і гранатометами, то тепер, принаймні, у нас є танки, артилерія, на озброєнні. Це вже зовсім інший рівень. Я думаю, з років 3-4 наша армія буде входити в п'ятірку найкращих в Європі. Були непорозуміння не з Нацгвардією тоді, ще були непорозуміння з окремими генералами, які командували бойовими працями, наприклад, під тим же Іловайськом. Я скажу так, у нас навіть рядових бійців, які там на війні були 2-3 місяці, відверто вражала кричуща некомпетентність деякого вищого командування українських збройних сил. Тобто приїжджали генерали-полковники, які розумілися на військовій справі, таке враження менше, ніж ми, там добровольці, які були на війні 3-4 місяці. Ну і два паралельні світи. Світ політиків, які зустрічаються в кабінетах, щось там домовляються, підписуються якісь там меморандуми. Ну і існує світ там реальної війни, там в окопах, де сидять там хлопці, які навіть не здогадуються про те, що підписано якийсь там мир. Примир'я це не може закінчитися миром, тому що для того, щоб був мир, потрібно, щоб його результати влаштовували більшість сторін, які беруть участь у конфлікті. А по великому рахунку, Мінські угоди вони не влаштовують жодну зі сторін. Ну, ми можемо відстрілюватися зброєю, яка не заборонена Мінським меморандумом. Мінським меморандумом заборонена зброя вище 100 мм калібру.
Тобто ми можемо відстрілюватися стрілецькою зброєю, там, якісь там кулемети крупнокаліберні, гранатомети автоматичні і міномети калібру 82. Тримати всяку таку оборону — це не дає можливість, проте давати туристам таку відповідь, яку вони заслуговують, на жаль, ні. Якби то наша влада була політично мужня, сила волі, цю антитерористичну операцію можна було б закінчити за 2-3-4 дні. Звичайно, що набагато краще було б зараз там такі прекрасні там, черневі дні там, бути в Луцьку, там, не знаю, там, їсти десь там до бабусі в село, їсти черешню і клубніку, проте є поняття міського обов'язку. Тобто ти розумієш, що треба їхати, тому треба їхати.